На засіданні сесії Мукачівської міської ради депутати прийняли ряд важливих рішень. Одне з них стосувалося виконання рішення суду по відшкодуванню пільгового телефонного зв'язку «Укртелекому». Це вже останнє рішення, яке стосується першого півріччя 2019 року. З липня 2019 ми вже почали відшкодовувати через нашу програму. Ми не просимо додаткових коштів, робимо перерозподіл в межах програми. Це 115 тисяч гривень відшкодовуємо по рішенню суду. Депутати проголосували і за низку питань порядку денного, які стосувалися зміни балансу утримувача комунального майна. Просимо дозволити комунальним підприємствам Мукачівського кар'єрного управління передати спеціалізований транспортний засіб трактор, колісці, екскаватор, завантажувач ремонтно-будівельному управлінню і прийняти його на баланс для забезпечення ефективної роботи ремонтно-будівельного управління. З метою належного забезпечення діяльності Мукачівської міської комунальної підприємства «Мукачівводоканал» відділ повітального будівництва передає їм на безоплатне користування автомобіль марки «Фіат Добро» для оперативності в роботі. Також обранці затвердили список та положення про щомісячні стипендії Мукачівської міської ради для обдарованої і талановитої учнівської молоді Мукачівської ОТГ. Відповідно до нашої програми, ми виносимо на затвердження списки обдарованої і талановитої молоді. Це 15 учнів, які показали найкращі результати у олімпіадах, конкурсах і різних наших навчальних предметах, і також 15 у галузі спорту і фізкультури. Депутати проголосували і за створення Ради громадського здоров'я Мукачівської ОТГ, а також за вступ Мукачівської міської ради до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Асоціація відкритих міст». З даною асоціацією ми вже частково працюємо, зокрема використовуємо їх електронну площадку «ЕДЕМ» для реєстрації і відбору проєктів громадських ініціатив. Вступ до даної асоціації, він потягне витрати, тому що є членські внески, там передбачено і описано в проєкті рішення, але дозволить нам використовувати багато додаткових інструментів електронної демократії, приймати участь у різних грантах, використовувати новітні технології, інвестиції. Прийняли рішення про внесення змін до бюджету Мукачівської ОТГ на 2020 рік і збільшили обсяги дохідної та видаткової частини бюджету Мукачівської ОТГ на загальну суму 15 186,5 тисяч гривень. Зокрема, за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету для забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, пропонується спрямувати 7 188,7 тисяч гривень. Та за рахунок субвенцій з державного бюджету на проведення реконструкції першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства «Мукачівська центральна районна лікарня» пропонується спрямувати 8 мільйонів гривень.